Запоріжжя стало першим містом, де відбулися зйомки документального повнометражного фільму «Скринька історій українців». Замість професійних акторів у головній ролі пересічні містяни та переселенці, які розказують свої історії про те, як переживають цю війну. Микола та Наталія переїхали до Запоріжжя із Луганської області у квітні. Для 92-річного чоловіка це друга евакуація у житті. Каже, дуже хотів взяти участь у зйомках, аби поділитися своїми переживаннями. Перша евакуація була в 41-му році в далекий Казахстан. Увозили дітей. Я воспитував дитячого дому. 10 років в дитячому домі був всього. Їхали ми довго. А про цю евакуацію я не дуже хотів уїжджати. На севере Донецка, ну, настояла дочь, я приїхав сюди, тут є родичі. У холі кінотеатру розташували спеціальну бокс-скриньку, де відбуваються зйомки повнометражки. За задумом режисерів, людина на самоті, увімкнувши камери, розповідає свою історію та переживання під час повномасштабної війни. Інтерв'ю мені давалось, як би, несложно. Ну, я никогда так не копалась. Для меня, когда я там была, когда вот эти взрывы, это как бы оно уже и привык к этому, просто знал, в какое время, какой звук, куда выбегать. А когда вот уже начала рассказывать, оно как-то... Как-то все эти ужасы, они всплыли. Мы зараз почали снимать документальный полнометражный фильм, який називається «Скринька історії українців», для по замовленню американської компанії CBN, німецького холдингу Arte і британського телевізора. Режисер нашого проєкту – це британський журналіст, письменник Девід Белтон. Унікальність проєкту полягає в тому, що це не журналіст інтерв'юрує і питає якісь питання і веде людину, а це сама людина, вона якби рефлексує стосовно своїх пережитих емоцій, відчуттів, от знаходячись зараз в таких драматичних подіях. Ми шукали у певному сенсі типажі мати хлопця, який воює, людей, які внутрішньо переміщені, які покинули свої домівки, дітей, військових, людей, які втратили своїх близьких. Саме з історій українців, авторських відео та фото і складатиметься фільм, каже Роман Мартиненко. Історії, які торкають внутрішнього. Ми це робимо для наших іноземних партнерів, щоб вони теж розуміли, що відчувають зараз українці. У планах знімальної групи відвідати 10 обласних центрів України. Зйомки відбуватимуться і за кордоном. Прем'єра стрічки відбудеться у лютому 2023 року на міжнародному кінофестивалі «Берлінале» у Берліні. Доброго дня. Мене звуть Віра Кобилиська. Я приїхала з маленького села. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.